Запорізька атомна електростанція повністю зупинена. Про це повідомляє «Енергоатом». Напередодні вночі останній, шостий енергоблок відключили від енергомережі. Зараз триває підготовка до переведення його у холодний стан. Більше про ситуацію на атомному об'єкті загалом у Запорізькій області розпитаємо мого колегу Дениса Розенкова. Маємо змогу спілкуватися наживо. Отже, Денисе, вітаю. Розкажи більше про ситуацію на ЗАЕС, які сценарії озвучують військові і як діє окупант на фронті. Так, я вас вітаю. Як повідомляють компанія «Енергоатом», останні три доби шостий енергоблок працював на критично низькому рівні потужності, оскільки через російські обстріли були пошкоджені майже всі лінії зв'язку Запорізької атомної станції з енергосистемою України. Через це було прийнято рішення щодо переводу енергоблоку у так званий стан холодної зупинки. Фахівці кажуть, що у разі повторного пошкодження лінії зв'язку з енергосистемою живлення власних потреб атомної станції відбуватиметься лише від дизель-генераторів, термін роботи яких також обмежений технологічним ресурсом і обсягами наявного дизельного пального. І буквально ось годину тому Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що окупанти найближчим часом можуть здійснити чергові обстріли атомної станції. За інформацією наших розвідників, підрозділами 94-ї дивізії Росгвардії, які дислокуються зараз на території ЗАЕС, надійшла команда о 14:00 зайти в укриття і перебувати там до особливого розпорядження. Тобто всі ми розуміємо, до чого вони готуються. Щодо загальної ситуації на Запорізькому напрямку, то за інформацією українських військових, протягом минулої доби в Запорізькій області ворог здійснив обстріли позицій наших захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію уздовж майже усієї лінії зіткнення. Окрім цього, росіяни не припиняють обстріли осель мирних жителів. Під вогнем населені пункти Пологівського, Запорізького та Васильівського районів. Ми бачимо наслідки саме на екрані того, що відбувається. Загалом у військових зведеннях 18 міст, сіл та селищ, які зараз перебувають під обстрілами. Окрім іншого, рашисти і надалі використовують запалювальні фосфорні боєприпаси, заборонені усіми конвенціями. Зокрема, це відбувається у Степногірську. Поліція фіксують чисельні руйнування будинків. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Ось що про це каже голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старох. Прошу пряму мову. Кількість обстрілів, на жаль, не зменшилася. І обстріли привели до більших руйнувань і до людських жертв. Якщо були тижні, що у нас жоден цивільний не загинув, то на цьому тижні у нас багато людей загинуло і багато людей поранено. Це десятки у нас цивільних людей поранені і 4 загиблих є. Безпосередньо в Оріхівській громаді, в Малій Токмачці. Висловлюю співчуття всім рідним і близьким. Представники обласної та місцевих адміністрацій продовжують закликати громадян евакуюватися з тимчасово окупованих територій і міст та селищ, які знаходяться у безпосередній близькості до передової. Зокрема, у Пологівському районі допомогу в евакуації літнім людям зараз надають рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також прошу пряму мову. Продовжується надалі ця робота для того, щоб убезпечити особливо літніх людей, люди, які сьогодні мають бути під соціальним супровідом, мають бути убезпечені від бойових дій. І сьогодні найважливіша тема, про яку ми говоримо, це ми повинні зберегти життя і здоров'я наших громадян.
Ну, поки є така можливість, закликають евакуюватися і чоловіків, зокрема з тимчасово окупованого Мелітополя, оскільки, враховуючи успіхи українських збройних сил на Харківському напрямку, так звана окупаційна влада планує заборонити чоловікам покидати окуповані міста, селища, тобто взагалі виїжджати з тимчасово окупованої території, щоб у подальшому затягувати, ну, зокрема, чоловіків до лав так званої своєї армії. На цьому це поки вся інформація. Студія. Дякую, Денис, за докладну розповідь. Денис Розенков про ситуацію на Запоріжжі, зокрема на Запорізькій атомній електростанції.